Всім привіт, з вами Стасі і українському контентові бути. Сьогодні я вирішила намалювати одного із своїх самих найулюбленіших персонажів з аніме. Так, я дивлюся аніме. І досить давно. Але зараз на нього не особо є часу. Чому я за неї згадала? Тому що я замовила собі дві книжки по створенню книжок. І я ще тренувалася трішки з анімацією в Procreate і згадала про цю героїню. Якщо ви знаєте, хто це, напишіть, будь ласка, в коментарі. Так само можете писати в коментарях, кого б ви хотіли побачити наступним. Ну що ж, поки що можете поставити на паузу, піти зробити собі чаю, кави, взяти смаколиків і так далі, і знову продовжувати дивитися, але вже з чимось смачненьким. Зараз я вам розповім одну досить веселу історію, яка сталася зі мною на початку цього тижня. Я себе травмувала, тому спочатку підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку на це відео та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. І так, моя історія. В понеділок ввечері, ну як ввечері, вночі, коли я виходила зі своєї кімнати, спальні, я врізалася головою, носом, зубами в двері. Просто такий прикол, що ці двері мають таку особливість закриватися самі. А я досить чудово пам'ятаю, що я буквально пару секунд тому відкрила їх і така в темноті йду тиць-тиць-тиць-тиць-тиць, бам! Саме перше, що це. Мені пішла кров, так. Але знаєте, якби мені хтось інший це розповів, я просто б не повірила. Це я просто сказала б, що, як, ну як можна врізатися в двері. Але зі мною це сталося. Добре, що в мене в морозильній камері завжди є лід. Я приклала лід, але мене це не зовсім врятувало від всіх синців і так далі, що могло бути після цього всього. Тому що вони почали з'являтися на третій день. Тому я сиджу вдома, нікуди не виходжу, тому що насправді мені навіть трішки соромно. Ось така вам історія художника. Ну що ж, тепер можна відкривати свою власну клініку пластичної хірургії. Саме головний пластичний хірург – двері. Плюси. Поряд з дверима є крісло, на яке ви можете присісти. І через 2 метри – ліжко, на яке ви можете лягти. Тому не переживайте. Боже. Надіюсь, вам було цікаво послухати. Хоча, напевно, що ні, але мені хотілося щось вам розповісти. А що розповісти під відео? Я не знімаю, як то кажеться, туторіали. Я просто виставляю процеси створення своїх ілюстрацій. Що ж, все. Ось така дівчинка в мене вийшла. Лайк, підписка. Чао!